28-річна телеведуча та співачка Регіна Тодоренко нарешті знайшла своє кохання. Зірка вже кілька місяців перебуває у стосунках з артистом Владом Топаловим. Проте в мережі бурхливо обговорюють не їхній роман, а ймовірне поповнення. Регіна всіляко намагається приховати свою вагітність, але це вже перестало бути секретом. Перша телеведуча видала сукня на музичній премії, проте цього замало, аби робити висновки. Тепер же стало відомо, що зірка почала відвідувати спеціальний масаж для вагітних. А ось це вже серйозне підтвердження її положення. Що ж, чекатимемо на офіційну заяву з боку пари.